не стоїть на місці і розвивається з шаленою швидкістю. І щоб встигати за такими темпами та бути конкурентоспроможними, країні потрібні спеціалісти найвищого рівня. Ми тільки чуємо, американські вчені довели те, а ізраїльські медики відкрили все. А де ми? Де ми в цих наукових хіт-парадах? Та щоб не пасти задніх вже 11 років поспіль, неймовірна програма фонду Віктора Пінчука «Всесвітні студії» допомагає зернам нації отримати найкращу освіту. Існує взагалі міф, що навчання за кордоном або отримання фінансування на навчання за кордоном – це надскладно або нереально, або ти повинен бути якимось генієм. Насправді це не так. 11-й раз фонд Віктора Пінчука відкриває набір на гранти в рамках програми «Всесвітні студії». Метою цієї програми є створення умов для молодих людей, для навчання в найкращих вузах світу, аби потім повернутися до України і імплементувати ці знання, аби трансформувати нашу країну. Гарвард, Оксфорд, Кембридж, Єль – вже не такі захмарні. Навчатися в найкращих вишах світу – це реально. Наскільки я знаю, то вступити мають студенти самі, а потім вони вже приходять з документами, що вони поступили до вас, так? Так, все вірно. Студенти самостійно обирають країну, місце навчання і прораховують бюджет навчання, роблять запит на грант до 60% від загального бюджету. І ми можемо його покрити, але не більше 50 тисяч доларів. Програма «Всесвітні студії» надає гранти на навчання, тож думки про те, де ж взяти гроші. Віднині бажаючих навчатись бентежитимуть менше. По-перше, вони дізнаються більше про світовий досвід в різних галузях. Так, як робили це інші країни. Що з того можна адаптувати в Україні, а що неможливо адаптувати. І у них є більше знань, аби робити зміни в країні. Розберемо детальніше, як все працює, які умови подання та хто ж може стати пестунчиком долі. Фінансова підтримка надається тим аплікантам, хто планує навчання в пріоритетних галузях, які особливо важливі для розвитку України. Аграрні науки, альтернативна енергетика, державне управління, інженерія та технології, публічне право, екологія і охорона навколишнього середовища. Далі, якщо вам до 35 років, ви громадянин України і обіцяєте по закінченню навчання обов'язково повернутися до України, ви наш кандидат. Для нас є дуже важливим, і це для того ми підписуємо контракт з нашими стипендіатами, щоб вони після навчання повернулись і мінімум протягом 5 років працювали саме в Україні. Вони можуть працювати в різних галузях. Це може бути бізнес, це може бути громадський сектор, це може бути політика. Єдина вимога, яку ми намагаємося контролювати, це те, щоб це було на благо України і щоб це була робота в галузях, які безпосередньо потрібні для розвитку нашої країни. Що треба зробити для початку? Зайти на сайт Всесвітніх студій, детальніше ознайомитися з інформацією та подати заявку. Ви скажіть, де вже є наші студенти? Я знаю, що навіть в НАСА працюють, так? Так, у нас є два випускника за спеціальністю аерокосмічної інженерії. Вони дійсно працюють над проектами стосовно космосу. Також у міжнародних організаціях вони дуже часто себе знаходять саме у національних представництвах в Україні. Також деякі знаходять себе у науці, в освіті. В принципі, в будь-якій галузі завжди знайдеться пару наших випускників. І це дуже класно. Ще хочу зауважити, окрім бонусів навчання, ви автоматично доєднуєтесь до найпотужнішої спільноти – таких же молодих, амбітних та талановитих людей. А разом, як ви знаєте, можливо все. В цілому у нас є 114 випускників за роки існування програми. І, в принципі, ця спільнота, вона має дуже круту внутрішню синергію. Всі ці 114 молодих людей, вони знають один одного, вони знайомляться, вони радо приймають нових членів. А багато волонтерять саме на громадських засадах, передаючи свій досвід молодим поколінням. Беруть участь у наших заходах в якості менторів і менторя для наших інших стипендіатів стосовно того, як бути успішними в житті. Тож не відмовляйте собі в можливості змінити своє життя. І пам'ятайте, завтра починається вже сьогодні. Треба не боятися, пробувати усі можливості. Якщо ти постукаєш у 100 дверей, то відкриється принаймні 10, яких вистачить, власне, для того, щоб ти отримав свою мрію. Тому не бійся, подавайся до нас, і ми дуже чекаємо на ваші заявки.